Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо елегантну сукню з асиметричними складочками і також з асиметричним низом. Пошиємо ми її із атласу. Лекальця ми взяли один до одного в форматі PDF, вони є в нас на сайті. Особливістю цієї сукні є те, що ми будемо кроїти деталі одинарні. Всі детальки в нас будуть в розгорнутому вигляді через те, що ми маємо асиметрію по низу і асиметричні складочки. Тож, поїхали! Вирізаємо наші лекала. В лекалах вже закладений припуск 1 см. Розпочинаємо розкрій із атласу. Розкладаємо детальки. Тут особливо звертаємо увагу на нитку основи. Обов'язково не забуваємо перевіряти наш тестовий квадратик. Він повинен бути 10 на 10. Нагадую, що детальки в нас діляться на праву і ліву частинку. Єдине, що рукавчик у нас кроїться. Ми можемо його викроїти подвійним відразу, тому що в ньому він йде асиметричний. А решта лекал у нас йдуть асиметричними. При розкрої, звичайно, звертаємо увагу на всі націчки, які ми повинні проставити. Так само обов'язково проставляємо всі націчки під складочки, під виточки. Виточки ми наводимо потім милком або крейдою, кому чим зручно. Перевіряємо всі націчки, чи ми поставили. Тепер розкроюємо детальку із підкладки. В нас підкладкою дублюється тільки лів. Обов'язково там звертаємо увагу на нитку основи. Розпочинаємо шиття ми із закладання складочок. Закладаємо спочатку складочки на рукаві по кату, скріплюємо їх строчечкою, щоб при вметуванні нам було дуже зручно. Зшиваємо виточки на рукаві ліктьові. Для зручності сколюємо їх. Також зшиваємо виточки по спинці. Сколюємо їх. Виточки по спинці в нас є і на правій, і на лівій половинці. Перевіряємо їх на рівність. Також зшиваємо на підкладці, на грудні і талієві виточки. Підкладочка в нас іде по косі, тому тут треба дуже акуратненько бути.
Припресовуємо наші виточки на рукавичках і на спинці. По спинці до середини спинки запресовуємо виточку. Тепер обметуємо низ підкладочки. І обметуємо середину спинки під замок. Тепер починаємо закріпляти складки драпіровки попереду. Звертаємо увагу на всі насічки і на напрямочок складок. Напрямок складок вказаний на лекалі. Ми, орієнтуючись на лекало, заколюємо складочки. Тепер беремо ліву частинку рельєфа нашого, там також ми складаємо складочку, вона помічена на лекалі, і сколюємо наш рельєф. Тепер зшиваємо рельєф, праву і ліву детальку переду. Попередньо можна закріпити складочки для зручності. Ширина шва в нас 1 см. Тепер закріплюємо запах до правого бічного шва. Позначаємо край розрізу і обробляємо швом підгін закритим зрізом розріз. Ширина в підгін від 0,3 до 0,5 см. Це можна заметати, заколоти, припрасувати, як кому зручно в роботі. Обрізаємо ниточки. Тепер зшиваємо середній шов спинки від лінії низу до лінії стегон, до насічки, де в нас повинен зшиватися замок. Зрізи у нас вже обметані, тому цей зріз у нас буде розпрасовуватися. Тепер зшиваємо рукавні шви. Ширина шва 1 см. Виточка в нас доверху запресована ліктєва. Рукавний шов ми обметуємо разом, і ми його будемо запресовувати. Запресовуємо наші шовчики.
Розпресовуємо середній шов по спинці. Також відпресовуємо наш розріз, оброблений вже в підгін, і рельєфний шовчик. Викладаємо акуратно наші складочки. Акуратно пропресовуємо в лінії грудей, в області грудей. Тепер вставляємо потайну застібку. Тепер обробляємо горловину по спинці косою беєчкою. Заодно ховаємо кінці нашої потаємної застібки. Даємо строчку в чистий край по беєчці і з закритим швом на 0,5. Відстрочуємо горловинку. Можна горловинку також закріпити ручними стіпками, беєчку, можна клеєвою павутинкою. В даному випадку ми вибрали строчку, ширина строчки 0,5 см. Тепер обшиваємо лінію горловини переду підкладкою. Ширина шва в нас 0,5. Даємо строчечку в чистий край по горловинці. Робимо насічки, щоб гарненько вивернулася горловинка. Тепер зшиваємо плечові шви. Сколюємо тканинку основи плечових швів і обколюємо її підкладочкою. Ми повинні плечові шви запакувати під підкладочку. Ширина шва 1 см. Вивертаємо, розпрямлюємо. Тепер закриваємо підкладку по бічних швах. Підколюємо її до бічних швів. Суміщаємо всі наші насічки по лінії талії, по лінії стегон і донизу. Даємо строчку 1 см від краю зрізу. Тепер обметуємо бічні шви.
Розпочинаємо вшивати рукав в пройму. Для зручності ми його спочатку вколюємо в пройму, суміщаємо всі наші насічки. Гарненько розкладаємо складочки по окату і вшиваємо. Ширина шва 1 см. Обметуємо пройми. Припресовуємо бічні шви в сторону спинки. І обробляємо шов-підгін закритим зрізом низ виробу. Ширина шва в даному випадку у нас 0,5 см. Низ можна також обробити павутинкою, проклеїти, попередньо обметавши його. Але ми вибрали обробку швом підгін закритим зрізом. Аналогічно обробляємо шов підгін закритим зрізом низ рукавів. Ширина шва також 0,5 см. Обов'язково на лінії талії ми повинні вручну підкріпити наші складки до підкладу. Вводимо ВТО низу сукні, низу рукавів, а також кінцеве ВТО всього виробу. Ось і завершили роботу ми над нашою сукнею. Ось така краса у нас вийшла. Шийте в своє задоволення.